Щороку у другу неділю вересня в Україні відзначають День танкістів. Цьогоріч це свято припало на 10 вересня, тож напередодні до Ставищенського краєзнавчого музею завітали старшокласники. Працівники музею організували лекцію-екскурсію, про мету і особливість якої розповіла директор Ставищенського краєзнавчого музею Олена Берідзе. День танкістів святкується за визначні заслуги танкових, бронетанкових військ, механізованих військ в роки Другої світової війни, а також за заслуги танкобудівників в оснащенні бронетанковою технікою Збройних сил нашої країни. Тож давайте з вами пригадаємо Другу світову війну. Наш край визволяла славні з'єднання Першого українського фронту, куди входила і 5-та гвардійська танкова армія, якою командував тоді генерал-лейтенант Андрій Григорович Кравченко. Ось у нас є його портрет. Пізніше Андрій Григорович стає головнокомандуючим 6-ю танковою армією, яка була сформована на території нашого району в селі Бесідка. З визначної точки зору, з такої військової точки зору, 6-та танкова армія під його командуванням здійснила такі визначні операції, як Корсунь-Шевченківська, Балатонська, Празька, Далекосхідна, Віденська, Ясько-Кишинівська та багато-багато інших операцій. Це свято не лише данина пам'яті героям розповіді про історичні події Другої світової війни. Воно має на меті виховання майбутніх захисників України, можливо, і воїнів-танкістів Збройних сил України на найкращих традиціях попередніх поколінь. Цього дня Олена Олексіївна розповідала про роки Другої світової війни, місцевого героя-танкіста. Слухачі також мали змогу розглянути полотна, на яких зображені битви, та з цікавістю вивчали інші експонати, що стосувалися теми війни. Далі учням 11 класу навчально-виховного комплексу номер 2 Олена Олексіївна запропонувала відвідати село Бесідка, де була сформована 6-та танкова армія. Дорога до населеного пункту була змістовною і цікавою. Поки шкільний автобус з учнями долав шлях до Бесідки, присутнім до уваги була запропонована детальна розповідь про історію села, яка починається ще за часів Козаччини. Вела пізнавальну розмову бібліотекар читального залу бібліотеки для дорослих Лариса Пацеля. Славне минуле Бесідка зберігає. Після Великої вітчизняної війни господарство відновлювалося, будувалася школа, відновлювався колгосп, будувалися дороги. Прибувши до місця призначення, 11-класники вже були ознайомлені з історією села. Продовжив розповідь про його особливості директор Бесідського навчально-виховного комплексу Олександр Стеценко, який зустрів делегацію зі Ставищ на подвір'ї навчального закладу. 6-та танкова армія – це і є особливість Бесідки, адже саме тут вона була сформована. Про це й свідчить гранітна плита, що на фасаді школи. Нею зацікавилися слухачі. Продовжили тему в музеї бойової слави 6-ї танкової армії. Вчитель історії Бесідського навчально-виховного комплексу Віта Стеценко своєю розповіддю перенесла присутніх в ті далекі роки. Вражало в музеї все – історичні факти, знамена з лозунгами, особисті речі воїнів, ордена, медалі, зброя, фото, книги. Це вже частинка історії Другої світової війни. Кожен експонат пов'язаний з людською долею. Цікавою була історія Кирила Бондаренка, якого довгий час родичі вважали зниклим безвісти. Проте через 70 років в книзі пам'яті Київщини родичі віднайшли знайоме прізвище, а за ним і місце поховання воїна. Розказали такий цікавий факт рідні Кирила Зотовича про те, що чому так довго не знали, де він похований. Тому що прийшла похоронка про те, що такий-то пропав безвісти. Ну, місце поховання невідоме. Але от завдяки рідним вдалося відшукати і поклонилися місцю поховання даного героя, його рідні. Ставищани відвідали в Бесідці місцевий музей освіти або музей розвитку школи. За словами директора Олександра Стеценка, вперше про освіту згадується в 1961 році. В одному з найбільших на той час храмів Ставищенського району, який носив назву архістратига Михаїла, була церковно-парафіяльна школа. Найціннішим тут є фото, де зображений перший клас 1933 року. Далі освіту на деякий час зупинила війна. Як доказ, світлина випускників, які зі шкільної парти одразу на фронт. Фото 1944-1946 років свідчать про відновлення освіти.
післявоєнні роки вчителі, як могли, відновлювали навчальний процес і сіяли зерна знань бесідчанам. Пишаються тут і видатною особистістю для України і для бесідчан Іваном Ляшком. Освічений, працелюбний, здібний до математики Іван Іванович спільно з Віктором Глушковим створив факультет кібернетики. В автобіографічній книзі він з особливим теплом згадує бесідку. Нам дуже приємно, що він мав відношення до бесідської школи. У своїх сторінки історії «Червоний корпус факультету університету Шевченка» книжка. Автобіографічна книжка «Інтеграл його життя», він тут згадує про бесідку як одні з кращих юнацьких років, де він провів приємні роки. І, ну, образно кажучи, це для нього була така наука дорослого життя. Все повинно бути гармонійно, так і в бесідчан. Освіта поруч зі спортом. Про це свідчать численні нагороди, особисті речі спортсменів, учасників місцевого футбольного клубу «Роксолана». Новітня історія навчального закладу не менш цікава, бо навчають тут ще й швейній справі. Запам'ятається учням також розповідь Олександра Степановича про дискотеку, завдяки якій жителі бесідки мають сучасне стоматологічне обладнання. До нас приїхали волонтери цього ротарат-клубу і запитали, що вам потрібно, ну, що може бути цікаве для сільської громади. Там було декілька варіантів, але вони зупинились на допомозі місцевому фаху стосовно обладнання на стоматологічного кабінету. Що вони зробили? Яка принцип дії взагалі таких ротарат-клубів? Вони організовують дискотеки, вечеринки, запрошують туди у вигляді, в ролі діджокеїв відомих людей. І зібрані кошти з таких вечеринок або таких дискотек вони направляють на закуплення такого обладнання. От для того, щоб купити обладнання в бесідський стоматологічний кабінет, були проведені дискотеки в Німеччині, в Данії і в Києві. В Німеччині це були викладачі вузів, в Києві це був Василь Вірастюк, Катерина Серебрянська, які в мікрофон говорили, що шановні учасники дискотеки, всі ваші зібрані гроші будуть направлені на закупівлю стоматологічного обладнання у селі Бесідка, Ставищенський район Київської області. Таким чином були зібрані ці кошти, закуплено це обладнання, і привезено сюди, встановлено, бо відбулося відкриття і так далі, і такі речі. І таким чином у нас з'явився стоматологічний кабінет завдяки цьому волонтерському руху, яким є молодіжним, який об'єднує учасників різних країн Європи. Завершили зустріч мажорною нотою, слухали приємну мелодію, яку відтворив грамофон. Перша виїзна екскурсія була вдало реалізована. Варто зазначити, що подібні екскурсії неабияк допомагають у вивченні будь-якої теми, а ще сприяють розширенню та поглибленню меж вивченого матеріалу. В цьому напрямку працюватиме колектив Ставищенського краєзнавчого музею, як запевняє Олена Олексіївна, а також дякує лісничому Ставищенського лісництва Володимиру Курку, який виступив спонсором поїздки в бесідку. З метою патріотичного виховання молоді, з метою розвитку туризму в нашому Ставищенському районі та до Дня танкістів працівники Ставищенського районного краєзнавчого музею організували лекцію-екскурсію «Наша легендарна 6-та танкова армія». Під час цієї екскурсії діти мали можливість відвідати наш Ставищенський районний краєзнавчий музей, де вони ознайомилися з експонатами, присвячені 6-й танковій армії, та відвідали село Бесідку, де безпосередньо була сформована 6-та танкова армія. Ми також завітали до Бесідської школи, де нас раду зустрічав директор школи Стеценко Олександр Степанович та учитель історії, які провели для діток 11 А-класу Ставищенського НВК номер 2 незабутню екскурсію про 6-ту танкову армію. Також діти мали можливість відвідати музей освіти або музей історії школи Бесідської. Це у нас перша така виїзна екскурсія, і надалі, я думаю, ми будемо планувати побільше таких цікавих заходів. Спонсором сьогоднішньої такої поїздки у нас стало Ставищенське лісництво, зокрема його лісничий Курко Володимир Йосипович, за що ми йому дуже вдячні.